Моє вітання на ICTV. Час новин. Головні факти на 12.45. За грати через відсутність документів. ФСБ затримало неподалік автомобільного КП «Джанкой» українця, який не мав при собі спеціальних дозволів. Інцидент стався ще на початку січня та стало відомо про це лише зараз. Росіяни запевняють, 26-річний громадянин України порушив правила проходу у прикордонну зону. Таких псевдопорушників торік затримали близько 10, а виявили 8 сотень, яких загалом оштрафували на 350 тисяч рублів. На передовій окупанти ігнорують режим припинення вогню. Станом на цьому ранку по наших позиціях стріляли 16 разів. У тому числі в районі Красногорівки використали заборонені міномети 120-го калібру. По Широкіному, Мар'їнці, Пісках та Водяному, Вільному та Станиці Луганській стріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. На щастя, ніхто із наших захисників не постраждав. Один окупант поранений. Також інспектори спільного центру контролю та координації попереджають про мінну небезпеку поблизу селища Дружне. А ще моніторингова місія ОБС є повідомила, росіяни проігнорували лінію відведення, розмістили неподалік Луганська та Дебальцевого зенітні ракетні комплекси, артилерійські установки, танки та міномети. Також у місцях постійного зберігання російської військової техніки інспектори не дорахувались майже 10 гаубиць та 13 танків. Вибух і перестрілка у столиці Сирії Дамаску. Про надзвичайну ситуацію повідомило міжнародне агентство Аль-Джазіра. За попередніми даними, вибух стався біля військово-розвідувального управління Сирії. Повідомили про кількох загиблих та кількох поранених. Правоохоронці з'ясовують, чи вибухівку заклали заздалегідь, чи це був напад смертника. Державне телебачення вже повідомило, що це теракт. До району, де трапився інцидент, перекрили дороги. Американський есмінець прибув у Чорне море. Корабель «Дональд Кук» обладнаний потужними ракетами. Військово-морські сили США пояснили, цей візит – просто крок підтримки партнерам для стабільності на морі. Адже Росія своїми агресивними діями спричинила напруженість у регіоні Керченської протоки. У нейтральних водах Чорного моря відкрила вогонь по українських кораблях і незаконно захопила українських моряків. Москва із хвилюванням сприйняла новину про наближення американського судна. Російські військові вже попередили, що будуть уважно стежити за його пересуванням. Зросла кількість жертв потужного вибуху на трубопроводі в мексиканському штаті Ідальго. Підтвердили загибель 76 людей, понад півсотні поранених. Трагедія сталася, коли місцеві зробили незаконну врізку в трубу, яка веде до цукрорафінадного заводу. Понад 350 людей прийшли набрати бензину у власні каністри. Та стався вибух і спалахнув вогонь, тож чимало потерпілих з опіками перебувають у лікарнях. Від початку року уряд Мексики запровадив нову стратегію боротьби з розкраданнями бензину з трубопроводів. Лише торік влада оцінила збитки від нелегальних врізок у 3 мільярди доларів. Бензин почали транспортувати країною у цистернах, але повністю відмовитися від трубопроводів неможливо. Чимало потерпілих у тяжкому стані. Ми всіляко боремося проти подібного незаконного розкрадання палива, тож ретельно проведемо розслідування трагічного інциденту. Потужні снігопади накрили центральні регіони Сполучених Штатів. Внаслідок аварій на слизьких дорогах загинули троє людей. У штаті Іллінойс випало понад 30 сантиметрів снігу. Без світла цілі селища і райони міст. В різних аеропортах країни загалом скасували понад 2000 авіарейсів. Синоптики прогнозують, снігопади ще протягом кількох наступних днів. Мер Нью-Йорка заборонив в'їзд вантажівок на вулиці міста. Національна гвардія допомагає розчищати снігові замети, а містечком Ветампка, що у штаті Алабама, пронісся торнадо. Практично повністю зруйнована церква і ще десятки будівель. Ніхто не постраждав. Рятувальники розбирали завали і в цей час над містом засяяла веселка. Жителі почали повертатися до своїх помешкань. Пожежа на гірськолижному курорті Куршавель у французьких Альпах. Загинули двоє людей, ще 20 постраждали. Поки не зрозуміла причина займання. Невелика будівля, де жили працівники, спалахнула рано вранці. Очевидці розповіли, що люди вистрибували з вікон, щоб врятуватися. Кілька потерпілих з переламами у лікарні. Півсотні рятувальників допомагали евакуювати працівників і туристів. Пожежникам вдалося загасити вогонь. Тоді знайшли всередині і тіла загиблих. Погода готує українцям сюрпризи. Синоптики прогнозують до мінус 10-15 градусів і снігопади у Житомирській, Черкаській та Київській областях. Причому на Київщині рятувальники оголосили штормове попередження через сильний туман і закликали не виходити на кригу, яка може бути надто тонкою.
Також варто остерігатись бурульок. У Харкові до лікарні потрапила 56-річна жінка, на яку з даху впала крижана брила. У потерпілої закрита черепно-мозкова травма, переламана рука і забитий грудний відділ. Тож будьте вкрай обачні. Центральний залізничний вокзал у Києві знову патрулюють правоохоронці. Відсьогодні за дотриманням громадського порядку на столичному вокзалі слідкуватиме сервісна служба Національної поліції. При цьому чергуватимуть правоохоронці цілодобово і не лише на території, а й у поїздах, що прибувають на станцію. Як повідомили в «Укрзалізниці», залучення силовиків до патрулювання пов'язане зі скаргами людей на жебраків, безхатченків, нелегальних торговців та інші правопорушення. Нагадаю, після ліквідації в 2015 році транспортної міліції правоохоронці на вокзалі не чергували. Як наслідок, кількість скарг на пограбування та інші злочини помітно зросла. До Православної церкви України перейшли ще три релігійні громади Московського патріархату. За даними місцевої облдержадміністрації, з УПЦ МП до ПЦУ увійшли громади Житомирщини, а саме селища Кишин Олевського району, селища Павлівка Пулинського району та міста Андрушівка. За оцінками митрополита Епіфанія, наразі об'єднана українська церква налічує понад 7 тисяч парафій. При цьому, за даними представниці президента у парламенті Ірини Луценко, понад 70 парафій перейшли з Московського патріархату. І сьогодні день пам'яті захисників Донецького аеропорту. За феноменальну стійкість і незламність їх прозвали кіборгами, адже переважною меншістю вони стримували масовані атаки ворога цілих 242 дні з травня 2014 по січень 2015. Втім, ворожого вогню не витримали бетонні перекриття будівлі. Під потужними обстрілами вони обвалилися, і кіборги змушені були відступити. За офіційними даними, за час оборони аеропорту загинуло понад 200 українських військових, ще понад 500 зазнали поранень. Сьогодні в Україні вшановують героїв. Технології майбутнього вже сьогодні. Спроєктувати робота, написати програму, зібрати ракету чи створити метеостанцію. Цим займаються діти в одній зі шкіл робототехніки на Дніпропетровщині. З самого малку десятки її вихованців знають, що таке штучний інтелект і як використовувати його на практиці. А свої найкращі розробки випробовують на чемпіонатах з робототехніки. Сучасні класи, нова техніка та лабораторія з лазерним станком і 3D-принтером. Так виглядає школа робототехніки в Кам'янському, у якій десятки учнів вивчають основи інженерії та мехатроніки. Тимофій займається менше року, однак уже має чимало власних проєктів, зокрема ось цю портативну метеостанцію. Ми задавали програму на лазерний різак, і він вирізав. И мы потом склеивали, и было сложно прописать программу. Мы метеостанцию со временем модернизировали. Мы сделали с большим экранчиком. У цій школі діти з 7 років знайомляться з понад 200 різних датчиків і плат, аби створювати розумні системи. Навчають їх цьому викладачі-ментори. Вони займаються з дітьми за індивідуальними програмами. Тут особлива філософія викладання. Це професіональне образування. К 14 годам ці діти зможуть працювати на підприємствах рівня хай-тич, тобто повністю роботизованих. Юні техніки виборюють першість на чемпіонаті з робототехніки. Головна мета – підвищити безпеку на дорогах. Свій девайс Михайло збирав 2 місяці. Змагається одразу в 2 категоріях. Роботи становиться все ближче і ближче к людям, к функціональним можливостям людей. І в деяких областях вже превосходять їх. І постійно це буде тільки розвиватися. Проїжджати світлофори, оминати пішоходів і самостійно рухатися макетом міста. Своїх роботів команда з Києва підготувала для 2 категорій. Ця модель автономна, керується через пульт. Але головна її перевага – швидкість. Основне – це Arduino, акумулятори та драйвер. Arduino, вона обробляє сигнали та подає логічні імпульси на драйвер. І вже він керує моторами. Такі школи, кажуть фахівці, роблять дітей мультизадачними. Вони не просто розвивають особистість, а й навчають, де і як можна використовувати набуті знання на практиці. Від роботи з елементарними датчиками до створення систем «Розумний будинок». Вони з нескольких датчиків збирають якийсь закінчений девайс. От в цьому суть.
чтобы они смогли собрать законченный девайс, который будет потенциально коммерчески успешным. Дніпропетровщина знаменита на весь світ розробниками ракет. Нинішнє покоління планує прославитися завдяки роботам. В регіоні працюють 7 шкіл робототехніки. На ремонт і обладнання приміщень витратили 15 мільйонів гривень. Навчаються діти безкоштовно. Христина Венгалюска та Денис Сінегін. Факти ICTV. Книги з тканини, що розвивають фантазію, логічне мислення, моторику, увагу, пам'ять, вміння аналізувати, створює черкащанка Яна Тихоплав. Жінка шиє свої витвори з екологічних матеріалів, кожна має свою сюжетну лінію. І цікаво, як для немовлят, так і для дошкільня. М'які книги стали популярними не лише серед українських мам, їх купують з-за кордону. М'які книги для малечі з любов'ю. Видавець за фахом. Черкащанка Яна Тихоплав мріяла моделювати і шити одяг. Пішла на курси, натрапила на шиту книгу малайзійського виробництва і відтоді останні 3 роки присвячує весь вільний час створенню м'яких дитячих книжечок. Кожну книгу, яку я шию, я розглядаю так, щоб це гралась моя дитина. Концепцію сюжету тримає в секреті аж до втілення у життя. Спочатку розробляє викрійки, готує основу книги. Це 100% бавовна з дублерином, аби сторінка тримала форму. На кожну – фетрові елементи, відповідно до задуму. Матеріали я добираю безпечні для дитини. Це, зокрема, корейський гіпоалергенний фетр, який можна прати, не розтягується. Книга універсальна. З нею не лише можна вчити кольори й предмети. Застібати, шнурувати, приліплювати речі, пробувати на дотик і на смак. Дитина легко може навчитися садити город, збирати врожай у саду, варити з нього джем чи вибрати овочі на суп. І тут у нас є така от кухня. Так логіку вивчаємо, що ми будемо, суп, що ми кладемо. Там цибулину, там можемо томатний суп приготувати, перець, поперчили. Книги розділені на 3 вікові категорії, розраховані на вік від 6 місяців до 6 років. Відповідно, завдання від простих до найскладніших. На виготовлення однієї жінка витрачає до 12 днів, залежно від наповнюваності і кількості сторінок. Які там цвітає? Мама 3-річної Анастасії у цій книзі цінує поєднання цікавого змісту і практичності. Деталі не губляться, і все це легко можна випрати. Всі книжки наповнені дуже цікавими сюжетами. Це, по-моєму, найкраще, що можна дати дитину. А ще дуже удобно, що можна брати з собою в дорогу. Психологи посилаються на наукові зарубіжні дослідження про користь таких видань. Кажуть, чим раніше дитина спробує, відчує і побачить таку книгу, тим швидше розвиватиметься. Книжечки – це розвиток сенсорних здібностей дітей, а розвиток сенсорики є основою для розвитку всіх інших пізнавальних процесів, для розвитку інтелекту, для розвитку мислення. Яна хоче розширити свою майстерню, вже написала заявку на грант. Мріє про власний інтернет-магазин і планує шити м'які книги для малюків із особливими потребами, аби кожна мама могла обрати особливе видання для своєї дитини. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Завтра зійде перший у цьому році повний місяць, але не простий, а так званий червоний або кривавий. Такого кольору планета, супутник набуде через місячне затемнення. Тінь Землі додасть місяцю рідкісного червоного відтінку. Крім того, супутник буде надзвичайно близько до Землі, через що здаватиметься більшим та яскравішим. За рідкісним астрономічним явищем можна буде спостерігати у Північній та Південній Америці та у західних регіонах Європи і Африки. Українці кривавий місяць зможуть побачити під ранок понеділка. Затемнення почнеться о 5:30, максимальну його фазу буде видно о 7:13. Такими були головні факти неділі. У 17:45 «Факти тижня» з Оксаною Соколовою. На все добре.